З відкритих джерел інформація Департаменту екології та природних ресурсів Запорізької обласної держави стало відомо про можливі викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря під час експлуатації котельні, що розташована за адресою Запоріжжя, вулиця Василя Сергієнка, 7. У зв'язку з викладом та з метою недопущення порушення вимог Закону України про охорону атмосферного повітря повідомляємо, що товариство з обмеженою відповідальністю «Енергоспецінвесткомфорт», яке розташоване за адресою вулиця Василя Сергієнка, 7, міста Запоріжжя, департаментом видано дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами. Дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря? Ні. Про якісний сучасний екомоніторинг та відповідальне інформування населення. Ось про що сподіваємось поміскувати у цій темі дня. Бо якщо перефразувати «ми те, що їмо» в «ми те, чим дихаємо», отримуємо для запоріжців, делікатно кажучи, непривабливу картину і достатньо складне питання. А як ми можемо вплинути на те, чим дихаємо? Як ми всі разом і кожний окремо може змінити якість нашого запорізького повітря? І що тут може зробити, чим тут може зарадити ось цей сучасний екомоніторинг та відповідальне інформування населення? Про це у темі дня із гостями, яких я радо вітаю в нашій студії. Дуже вдячна, що ви прийшли піднімати непідйомну тему. Отже, навпроти мене Євген Тулушев, завідувач відділенням обласного лабораторного центру. Доброго вечора, доброго здоров'я і доброго повітря, пане Євгене. І вітаю в студії вперше, наскільки я розумію, спасибі, що прийшли. Отже, з нами Павло Буланович, начальник Державної екологічної інспекції у Запорізькій області. Дякую, вітаю, що, так дякую, само. Що запросили. Доброго вечора, доброго здоров'я, доброго повітря. Знаєте, я подумала для початку розмови, бо ми говоримо про інформування насамперед, і тут будемо фокусувати свої зусилля. Є фраза, яку приписують Френсісу Бекону «знання сила», а є російська приказка «менше знаєш, крепче спіш». Якщо ми говоримо про вміст і якість запорізького повітря, на вашу думку, що тут більше підходить, пане Євгене? Ну, мабуть, все-таки знання сила. Мы на протяжении многих лет, мы это лабораторный центр, а раньше санэпидслужба, на протяжении многих лет проводим мониторинг качества атмосферного воздуха города Запорожья и всей области. Ну, к сожалению, как таковой системы мониторинга ни в городе, ни в области нет. И каждый, системы сами. Да, именно системы. Каждый субъект мониторинга, это и мы, и гидрометеослужба, ну, работает сам по себе в общем-то. Но мы свои данные ни от кого не скрываем и каждую неделю публикуем их на нашем сайте, отправляем в экологическую инспекцию, отправляем руководству города, области. Ну, то есть стараемся всех проинформировать. Но, к сожалению, вот на протяжении последних 3 лет качество воздуха в городе Запорожье остается стабильно плохим. Ну, где-то каждое пятое наше, четвертое-пятое наше исследование с превышением предельно допустимых концентраций. Это и пыль, это и фенол, это и сернистые соединения, сероводород, сероуглерод, сернистый ангидрид, двуокись азота, окись углерода. То есть воздух, к сожалению, в Запорожье оставляет желать лучшего. Ну, и это влияет на здоровье. И естественно, он в какой-то степени определяет ту заболеваемость, которую мы имеем и в городе, и в области. Бо ці гранично допустимі концентрації, вони ж вже є, ну, достатньо високими. Ну, скажем так, да, по европейским меркам у нас достаточно жесткие эти самые предельно допустимые концентрации, но в Европе же система совсем другая, там как бы таких предельно допустимых концентраций нет, там любая концентрация, которая не должна присутствовать в воздухе, считается уже той, которая вредно влияет на здоровье.
Пане Павле, до вас теж питання. Так. Знання – сила, чи все-таки краще менше знати? І якщо менше знаєш, то спокійніше спиш? Ну, я, мабуть, скажу, що добре було б все знати і кріпко спати. І щоб це знання не завадило. Щоб знання не завадило здоровому сну. Втім, я хочу сказати наступне, що сьогодні система моніторингу як такова, цілісний комплекс, не існує. Вона розпорошена за різними установами, організаціями та відомствами. Крім того, є постанова Кабінету міністрів 391, яка затверджує систему моніторинга навколишнього природного середовища, куди входить, у тому числі, моніторинг атмосферного повітря. Угу. Ну, там йдеться і про воду, і про ґрунти, і повітря. Так. Угу. Суб'єктом моніторингу атмосферного повітря сьогодні є ДСНС. ДСНС. Так, відповідно до постанови Кабінету міністрів, це гідрометеорологічні центри. Угу. Вони здійснюють всі заміри по повітрю і повинні надавати всім установам, організаціям і тому подібне всю інформацію, яка в них є. Крім того, вони здійснюють не тільки моніторинг, вони здійснюють ще і систематику. Тобто вони досліджують, що було, що є, і можливість прогнозування, що може бути. Але робиться це не мобільно і не оперативно. Не мобільно, не оперативно. Є кілька, там, 5 чи 6 стаціонарних постів. В Запоріжжі. 5 постів, 5 стаціонарних постів, які... В Дніпрі 10, здається, чи Волосі. Які здійснюють ці заміри, так, і видають цю картину. Інші установи здійснюють кожен своє. Там, Держгеокадастр, земельні питання, Держпродспоживслужба, там свої питання, там Мінприроди здійснює свої питання. Держліс, там свої питання, там у кожного є питання. Але є громадські активісти, які налагоджують зараз громадський екомоніторинг. Громадський екомоніторинг, ну, сьогодні питання, що держава та суспільство окремо, це не є актуальне, це є неправильно. Сьогодні громадськість, суспільство має впливати на всі тенденції, які сьогодні є в державі. У тому числі і екологічна безпека, як складова національної безпеки України. Так? Тому екоактивісти, пересічний громадянин, народний депутат, начальник екологічної інспекції – ми всі рівні перед атмосферним повітрям. Ми дихаємо цим, ми в цьому живемо. І можна особисте? Ви ж з Одеси приїхали сюди, так, ви відчули якість нашого повітря? З першої секунди, як вийшов на перон з поїзда. Отже, тепер це справа честі, знаєте, і особисте в тому числі. Так. Ви добре згадали про те, що тут треба солідаризувати зусилля, а не розповідати, хто кому що винний, і перекидати відповідальності. 2 тижні тема дня, наша програма була у такій літній відпустці, імпровізованій, і за ці 2 тижні трапилася низка подій екологічного спрямування на шарування. Ці події викликали вибухи в соцмережах, такі панічні атаки, і ми вирішили зосередитися на 2. Перша з них трапилася 28 липня на Запорізькому титано-магнієвому комбінаті. Давайте нагадаємо ці події, бо сьогодні мала відбутися зустріч із виконувачкою обов'язків голови обласної адміністрації пані Слип'ян з наданням інформації про те, що там відбулося. Зустріч відбулася не з пані Слип'ян, і про це йшлося в наших новинних матеріалах, а ми давайте згадаємо те, як все починалося, і яким, на вашу думку, мало б бути відповідальне інформування. Прошу, увага на екран. 8 екоактивістів зібрались на Майдані Героїв близько 16-ї години. Планували зустрітися з виконувачкою обов'язків голови Запорізької облдержадміністрації Елею Слип'ян. Попередньої домовленості про це не було. Це
Нас сюди сьогодні привело бажання отримати достовірну інформацію щодо подій з аварії на Запорізькому титано-магнієвому комбінаті, які відбулися 28 липня. Реально від того, що немає інформації на офіційних сайтах ні ОДА, ні міськради, ніде, реально піднялася паніка. Люди, наприклад, не вірять в те, що аварія ліквідована і так далі. Вони кажуть, що зараз загрози життю немає. Ми хочемо переконатися, що звідки вони взяли цю інформацію, побачити протоколи там замірів чи якісь експертні висновки, щоб ми мали змогу спати спокійно і гуляти з дітьми своїми. Ми вважаємо, що відсутність інформації спричиняє більшу паніку, ніж реальна загроза, яка там була. Тобто ми хочемо знати правду, ми хочемо знати достовірну інформацію, чим вона підтверджена, що немає розповсюдження хмари на житловій забудові. Екологам запропонували почекати у громадській приймальні. За 20 хвилин до них вийшла секретарка заступника голови облдержадміністрації Олександра Бабаніна. Надала інформацію про ситуацію на титано-магнієвому комбінаті, що в облдержадміністрації мали сьогодні станом на 16 годину. Після вимог активістів все ж зустрітися з тимчасовою виконувачкою обов'язків голови облдержадміністрації Елею Слепян, до активістів вийшов її заступник Андрій Ніколаєв. Не можна зв'язувати вообще вопрос чрезвычайной ситуации. Не треба пов'язувати оперативні дії з боку рятувальників із питанням екології. Вчора о 12:10 аварія вже була ліквідована. Причина аварії банальна – тріщина в оглядовому склі баку. В цьому баку є оглядове скло, аби вимірювати рівень тетрахлориду. Це в цеху номер 7 трапилось. Дана ситуація не потрапляє під класифікатор надзвичайної. Немає постраждалих. Нагадаємо, 28 липня через протікання передаточного баку стався витік тетрахлориду титану на Запорізькому титано-магнієвому комбінаті. До місця події прибули 10 спецмашин та 45 рятувальників. Рятувальники, згідно плану ліквідації наслідків таких ситуацій, створили водяну завісу, чим понизили концентрацію речовини. А співробітники титано-магнієвого комбінату наложили бандаж і таким чином ліквідували течію і перекачали речовину в іншу цистерну. Крім того, для ліквідації наслідків були задіяні представники патрульної поліції, а також швидкої допомоги. Жодна людина не постраждала і речовина не вийшла за межі цеху на території заводу. Пане Євгене, до вас питання. Якби, ми тут дозволимо собі умовний спосіб, якби працювала мобільна еколабораторія? Чи можна було б змінити ситуацію з інформуванням і через два тижні, і навіть тоді, в той самий день, надати ту інформацію, яка б заспокоїла? Звісно. З 1994 по 2012 рік у нас при санепідслужбі міста працював круглосуточний екологічний пост, який виїжджав на будь-які от такі дзвінки граждан. В неділю, в вихідні, днем, в праздники, в Новий рік, коли угодно. И, конечно, такой бы ситуации не было с неинформированием населения. Когда это закончилось? В 2012 году, с момента ликвидации санэпидслужбы, был ликвидирован и экопост. И вот эта вот мобильная лаборатория, это как бы возобновление той самой работы. Если бы она сейчас работала в круглосуточном режиме, как это было, в общем-то, и запланировано в программах, то, конечно, мы бы выехали днем, ночью, в воскресенье, в любой день, и на жилой застройке провели бы замеры хлора, и ни у кого бы не было вопросов, распространилось облако куда-то, не распространилось и так куди далее. Куди воно полетіло и что з ним? Да. Є обладнання відповідно. Ви казали, що це лабораторія. Да, у нас очень в составе лаборатории очень хороший прибор по измерению хлора, который очень быстро действует и, ну, практически за несколько минут определяет содержание хлора, и есть все возможности передать онлайн сразу же эту информацию. Пане Павле, а проінспектувати це підприємство, яке є, ну, техногенно достатньо потенційно небезпечним, і техногенно перенавантаженим, да? Була можливість, які зараз можливості, що зараз заважає, якщо заважає, і що робити в таких ситуаціях саме в ракурсі інформування? Ну, по-перше, ця ситуація
була локалізована та ліквідована відповідно до плану ліквідації аварійних ситуацій, так званий план ПЛАС, який затверджено підприємством та погоджено у тому числі з органами ДСНС. І органи ДСНС вжили всі заходи по локалізації та ліквідації цієї аварійної ситуації. Я не можу сказати, що це надзвичайна ситуація. І я їм особисто за це вдячний. Вони відпрацювали на 5 балів. Що стосується замірів? Виміри в житлової чи робочої зони інспекція не може здійснювати. Відповідно до свого положення та своїх повноважень інспекція здійснює заміри викидів в атмосферне повітря тільки від стаціонарних джерел. Тобто в промисловій зоні? Ні. Ага. Від стаціонарних джерел. От є труба, ми міряємо трубу. Ми не можемо поміряти воздух, ми не можемо там повітря, ми не можемо поміряти там, на підлозі, чи там біля стіни, чи біля там сходів там якісь. Питання житлової зони та робочої зони – це питання санепідслужби. Зараз це питання Держпродспоживслужби відповідно до закону про забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя населення. Держпродспоживслужба є там правонаступником СЕС, і вони повинні це робити. Я не можу сказати, чому адміністрація комбіната не запросила Держпродспоживслужбу, мобільну лабораторію, щоб вона могла поміряти вміст хлору в повітрі. І у такий спосіб дати інформацію, заспокоїти людей, заспокоїти населення. Я розумію, що таке хлор. Якщо звернутися там під ОДЕ, да, до Одеси, то 16 кілометрів Одеський припортовий завод. Я чудово розумію, що це таке. І наскільки це небезпечно. Так. І в цьому сенсі не було використана мобільна лабораторія, не була надана інформація, і зараз, тільки тому, що... Поширюються чутки. Так, і екологічні активісти наполягають, вимагають, але це один з випадків, який дуже красномовно ілюструє необхідність діяльності еколабораторії, мобільної лабораторії, яка і була тим постом, який може працювати цілодобово. Є ще один випадок, і це більш свіжий випадок. Давайте подивимося. Йдеться про ситуацію на Бурці. Це в ніч на цей понеділок, 12 число. Прошу. Причиною проведення досліджень лабораторного центру стали скарги та звернення запоріжців. Вчора ввечері в інтернеті на порталі Бабурка була дуже велика тривога з приводу запаху. Я теж на Бабурці живу, трошки далі, там в районі Преображенського, я там запаху не чув, але син мій ближче тут живе, запах якоїсь дохлятини, щось таке незрозуміле, якась органіка. Дзвонили по всіх телефонах, які тільки були, дзвонили, просили вислати сюди якусь там бригаду, щоб могла виміряти, що і хто там щось робить. Але по ночам в нас екологічний моніторинг не працює. І це на сьогоднішній день біда. Фахівці обласного лабораторного центру відбирали проби повітря. Завідувач відділенням оцінки впливу факторів середовища життєдіяльності на здоров'я населення центру Євген Тулушев говорить, що ці дії навряд чи матимуть результат. Контроль стану атмосферного повітря можна зробити цілодобовим, але для цього потрібні кошти. Запоріжжя в такому досить небезпечному місці має обов'язково працювати круглодобова лабораторія. У нас є така лабораторія пересувна, яка може поїхати в будь-яку частину міста, але, на жаль, вона не працює, тому що немає фінансування. Ви виказали таке передбачення, що не матиме результату, тобто не буде перевищення. Ви на нюх це відчули? Чи як? В общем-то, ми виїхали туди спустя вже часи, після того, як це событие случилось, на момент нашого приїзду. Было ясно, что воздух чистый, и вот наши результаты это и показали. Да, мы нашли следы и фенола, который был близко к одному предельно допустимой концентрации на межи, и пыль, и аммиак, и
сероводород, но все эти вещества в своих концентрациях не превышали предельно допустимый. То есть что-то было, но это уже были такие остаточные, скажем так, явления. Ну, і ми говоримо про район, який у нас найбільш екологічно да, безпечний. Так, в Хартівському районі найчистий воздух. І, це перевірено вашими даними. Так, да, і практично у нас там не буває перевищення предельно допустимої концентрації. І в цей раз теж не було. Но, как уже я сказав, але була межа. Да, да, давайте да. Знову про якби. Якби працювала, бо давайте скажемо, що з 1 серпня вона вже повністю готова до експлуатації, мобільна еколабораторія. Є фахівці, є обладнання, все є. Якби вона працювала, що б змінила? Да, лабораторія практично готова. Там ось ми зараз навіть її бачимо. Работы по вводу ее в эксплуатацию, но, к сожалению, нет страховки, что самое главное, то есть без страховки 12-миллионная лаборатория, выезжать, ну, никто не берет на себя такую ответственность. Ну і крім того, наш вона центр... стоїть у дворі, да, ну, да. В гаражі, так, да, ну, ми виїжджаємо там ізрідка, но это практически чисто такі тестові виїзди. Вот. І нужны средства на её эксплуатацию, это топливо и обслуживание автомобиля. Крім того, не существує системи, куди б ми могли оперативно передати дані. Системи моніторингу в Запорізькій області не существує. І... Тобто оперативно ви не можете, ви викладаєте на своєму сайті, передаєте да, державній інспекції? Да, такої системи, куди б ми могли б от, там, онлайн передати інформацію, нет. Поэтому ми вирішили це зробити на своєму сайті. Но, опять же, для цього нужны кое-какі деньги. Потому что программисты достаточно дорого берут за свою работу. Вот. Поэтому у меня на столе лежит вот такая вот пачка обращений и к руководству области, и к руководству областного совета, к руководству города, городского совета, но к Министерству здравоохранения тоже мы просили средства. Но, к сожалению, вопрос до сих пор не решен. Минприроды? Чи тут ви просто по своїм відомчим? Ні, ми у МОЗа просили средства. Якби вона все-таки мала страхівку, могла виїжджати, і була заправлена відповідно паливо, і виїхала на Бабурку, щоб це змінило? Опять же, треба розуміти, що самі заміри ситуацію не змінять. То, що ми замірюємо і поймаємо якісь перевищення предельно допустимих концентрацій, саму ситуацію в місті не змінять. І так, у нас каждое, как я уже сказал, каждое п'яте исследование с превышением ПДК. И мы информируем все необходимые службы, которые вот, и должны принимать меры. У лабораторного центра нет никаких властных полномочий, мы не можем ни проверять, штрафовать и так далее. Просто якби працювала мобільно, ви б могли виїхати вночі, ну тоді, коли почався, не тоді, коли можете за режимом роботи нинішнього. Да, що стосується інформування, в тому числі і населення, і реагування на швидкого реагування, беспокойство населення, то це просто незамінимий інструмент, який, ну, простаєває, і це дуже грустно. Смутно, да. Павло Георгійовичу, те, що ми зараз чуємо, отже, якби показало перевищення, коли показують перевищення, що може тут робити державна інспекція? Як може карати і заохочувати? Ну, для Запоріжжя заохочування до цього далеко ще. Так, починати треба хоча б справедливого. Хоча б чогось, та, чогось стартувати необхідно. Дивіться, сьогодні є законодавство. Погане чи добре, не суть важно. Важно те, що ми можемо, відповідно до статті 19 Конституції, працювати тільки у спосіб, передбачений законодавством України. Законодавством України, зокрема, законом про основні засади нагляду контролю суб'єктів господарювання, передбачено планові та позапланові перевірки. Позапланова перевірка здійснюється, один із аргументів для здійснення позапланової перевірки – це звернення фізичної особи. В зверненні повинно бути вказано, що заважає, тобто який ресурс вважається небезпечним, там відходи, чи то по повітрю, чи по скидам до водних об'єктів. Зазначається адреса, по якому встановлено це можливе порушення, і суб'єкт господарювання, який це зробив.
Угу. Після цього ми направляємо матеріали до Мінприроди, угу, на отримання погодження. На перевірку. Отримаємо погодження на перевірку, і тільки після цього ми можемо вийти на позаплановий захід. Я вам скажу, що за терміном це займає десь 2-3 тижні. Це оперативності нуль. Угу. Взагалі. Колись, там, до цього закону, до 2007 року, інспекція вважалась оперативним підрозділом. Угу. Ми могли виїжджати, швидко реагувати. Ми виїжджали, накладали штрафні санкції, там, забруднення, засмічення, ми могли брати там, проби і тому подібне. Зараз це неможливо, це є порушенням законодавства. Угу. Що стосується бабурки? Угу. На наступну ніч завдяки завдяки модератору, ага, народному депутату, ага, Євгенію Шевченку та екологічним активістам, ми, всі разом вже пішли. Ви знайшли винуватця, так мовити? Ми, скажімо так, знайшли винуватця, приїхала поліція, була слідча оперативна група. Його називав Олександр Сергієнко, сьогодні заступник директора департаменту екології. Так, да, ми зробили всі заходи, які ми могли зробити. Матеріали направлено до Національної поліції, і вчора Національною поліцією відкрита кримінальну справу за статтею 241 «Забруднення атмосферного повітря». Завтра-післязавтра повинні взяти ухвалу суду. В рамках ухвали суду ми, як залучені фахівці, можемо вийти на проведення заходів, не перевірки, огляду. Якщо це буде перевірка, це буде порушення законодавства. Огляду. Так, буде ухвала суду на огляд, ми виходимо на огляд, заміряємо викиди і тоді встановлюємо, є перевищення чи нема перевищення. Необхідно пам'ятати, що в 2018 році департаментом надано дозвіл. На викиди шкідливих речовин. Проте висновку за проєктом оцінки впливу на довкілля немає. В нас немає інформації, чи є взагалі такий проєкт. І по-третє, ми повинні працювати по дозволу, от фактично, і те, що там написано в дозволі, які інгредієнти, в яких, які там ГДК встановлені і які є по факту. Тільки якщо є перевищення, ми можемо застосовувати штрафні санкції та збитки. Павло Івановичу, на жаль, ми зараз маємо оперативно закінчувати нашу розмову, а ми підійшли до найцікавішого. Тому я закликаю пильнувати цю тему, а головне – продовжувати тему відповідального інформування і участі громадян, городян, фізичних осіб в тому, щоб змінювати ситуацію. А про зміну законодавства теж дуже цікаво поговорити, якраз незабаром буде присяга нової Верховної Ради. Спасибі вам, спасибі Галині Воротніковій, яка сьогодні здійснювала переклад мовою жестів нашої розмови, і сподіваємося, ви були небайдужі, а отже, повітря чистішими. Хай щастить. До побачення. Дякую.